Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Newsroom. І сьогодні знову доведеться говорити про мобілізацію. Не тому, що хочеться, а тому, що держава буквально щодня подає нові сигнали. Правила гри змінюються, і ці зміни вже не в теорії, а в документах. Останні тижні люди живуть у дивному стані. З одного боку, ніби нічого не відбувається, з іншого відчуття, що сітка затягується. І це відчуття насправді не з повітря. Розпочнемо ми з такого явища, як ілюзія. Мене це все не торкнеться. Багато чоловіків роками жили з простою логікою. Якщо не ходив у ТЦК або ж у військкомат, якщо не проходив ВЛК, якщо ніде не світився, то мене наче і не існує для системи. Ця логіка більше не працює. Держава чітко дала зрозуміти, епоха «сам прийшов, сам став на облік» завершена. На зміну їй приходить інше правило – облік без вашої участі. Отже, є постанова, яка все змінює. На початку грудня Кабінет міністрів України ухвалює постанову номер 1632. Документ сухий, бюрократичний, але за ним дуже серйозні наслідки. Йдеться про запуск експериментального проєкту автоматичного взяття на військовий облік чоловіків віком від 18 до 60 років, які раніше на обліку не перебували. Ключові слова насправді тут, як я вже зауважував в одному з наших відео, експериментальний і без медогляду. Тобто, без походу в ТЦК, без ВЛК, без вашої згоди, без попередження. Друзі, якщо вам важливо розуміти, що реально відбувається, а не лише читати заголовки, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom. Тут ми розкладаємо все по паличках і розжовуємо всі підводні камені. Отже, є таке запитання. Чому саме зараз? Офіційна версія – актуалізація даних, оптимізація, цифровізація. Неофіційна – її всі знають. Людей не вистачає. Про це вже говорять відкрито. Представники Генштабу, депутати, сам президент. Озвучена цифра близько 30 тисяч мобілізованих щомісяця. І водночас звучить інше. Цього недостатньо, щоб перекривати потреби фронту. Коли керівництво країни починає публічно визнавати, що мобілізація – важке рішення, це означає лише одне. Резерви вичерпуються. Давайте собі уявимо систему, яка має виконати план, але не має достатньо добровольців. Що вона робить? Правильно, підтягує реєстри. Насправді, ви знаєте, це не зло і не добро. Це логіка будь-якої великої державної машини. І зараз ми бачимо саме цей етап. Тож, давайте знову ж таки розберемося і повторимо вкотре, які дані збиратимуть. Це найважливіше. Слово «реєстри» звучить насправді так. Абстрактно. За ним дуже конкретний перелік. Міністерство оборони України через електронну взаємодію отримує доступ даних із демографічного реєстру, міграційної служби і інших державних баз. Що ж саме підтягнеться? Персональні дані, паспортна інформація, податковий номер, фотобіометрія, адреси реєстрації, дані про перебування за кордоном, факти виїзду і повернення в Україну. Тобто, історія «я за кордоном, мене не бачать» більше не працює. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вважаєте, що люди мають знати правду про всі ці процеси. Це реально допомагає поширювати інформацію. Я нагадую, що вподобайка – це от пальчик вгору, воно є тут десь під цим відео. Отже, давайте з вами розберемося, кого це зачепить першим. Є насправді дві основні групи. Перша – ті, хто свого часу не став на облік у 17 років. І друга – це чоловіки від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном. Під час будь-яких дій з документами, зміни паспорта, оформлення довідок, система може автоматично внести людину до військового обліку. І так, без медогляду. Це прямо прописано в цьому документі. Що ж далі? Тепер включаємо логіку. Якщо держава створює повну базу, має фото, адресу, паспорт, статус перебування, то наступний крок – активне використання цієї бази. Це означає масове повідомлення, вимоги оновити дані, штрафи за ігнорування,
більш точне таргетування мобілізаційного ресурсу. І, друзі, це не страшилка. Це просто послідовність дій будь-якої системи. Паралельно ж, держава говорить про покращення підготовки, збільшення базового навчання до 51 дня, винос центрів підготовки далі від фронту. Насправді це правильні кроки, але давайте чесно. 51 день не робить з цивільної людини професійного військового. І це теж розуміють буквально всі. А тепер те, про що обговорюють не на брифінгах, а на кухнях. Якщо війна не завершується, втрати накопичуються, ротації потрібні, добровольців не більше, то мобілізація буде ставати жорстокішою, а не м'якшою. Не через слова, через механізми, через цифру, через контроль і через облік. Друзі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео, місто, населений пункт чи країна, і що ви думаєте про от такий от автоматичний військовий облік. Нинішні зміни – це не паніка, це підготовка системи до довгої дистанції. Чим довше триватиме війна, тим менше в ній буде добровільності і тим більше адміністрування. Поділіться, будь ласка, цим відео в соціальних мережах. Підтримайте канал Newsroom, якщо маєте таку можливість. І головне, розумійте, що відбувається, бо незнання сьогодні – це найгірша стратегія. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви особисто, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною, якщо дійсно у вас є така можливість. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.